Вітаю на календарі вівторок, 7 травня. Інформаційний випуск новин традиційно до вашої уваги. В студії працює Євгеній Пасічник. Сьогодні ви дізнаєтесь про наступне. Реорганізація фонду держмайна, думки та настрої. Малі міста – великі враження. Інформаційний захід для працівників сфери культури. Цвіте та пахне. На Закарпаття приїздять помилуватися долиною нарцисів. Грантові проекти – розвиток громади. Екологічна свідомість – поводження із пластиком. Благодійний концерт – допомогти онкохворим. Авіакатастрофа в Шереметьєво. Постраждала українка, яка перебувала в літаку, наразі знаходиться в важкому стані. Вона госпіталізована до клініки Скліфосовського. Про це повідомив офіційний представник Департаменту консульської служби Міністерства закордонних справ України Василь Кирилич. Нагадаю, на борту лайнера загинула 41 людина, серед яких двоє дітей. За допомогою до лікарів звернулося ще понад 20 осіб. Проект постанови з датою інавгурації Зеленського першим зареєстрував Сергій Міщенко ще минулого тижня. Інформація про це з'явилася ще 3 травня. У законопроекті йдеться про проведення урочистого засідання Верховної Ради, на якому пройде і інавгурація новообраного президента Володимира Зеленського. Пропонована дата – 19 травня. Нагадаю, що 23 квітня ЦВК оголосила результати: 73,2% набрав Зеленський, Петро Порошенко – 24,4%. Також у новообраного президента повідомили, що Зеленський представить команду, в тому числі глав СБУ, ГПУ, МВС, Міноборони, Генштабу та інших, не раніше, ніж влаштується на Банковій. Далі інформація про ще одну подію, яку я та мої колеги не змогли залишити поза увагою у випуску програми «Час» 7 травня. За процесуального керівництва прокуратури Закарпатської області слідчими ГУНП області завершено досудове розслідування у кримінальному провадженні стосовно закарпатки, яка замовила та організувала друк плакатів провокаційного змісту. Встановлено, що жінка, займаючи посаду директора рекламної агенції, замовила та оплатила за друк плакатів провокаційного характеру з написом «Зупинимо сепаратистів». Подальшому, ніч з 19 на 20 жовтня 2018 року, вони були розміщені на території кількох сіл Закарпатської області. Через деякий час підозрювана замовила та оплатила друк ще кілька плакатів зі схожим провокаційним змістом та написом «Подолаємо фашизм разом». Їх розміщення жінка замовила на території Іршавського району Обабічів та дороги Мукачево-Рогатин-Львів. Дії 31-річної Мукачівки кваліфіковані за частиною 2 статті 28, частиною 2 статті 161 Карного кодексу України, тобто вчинення умисних дій, спрямованих на приниження національної честі та гідності, вчинені службовою особою за попередньою змовою групою осіб. Наразі прокуратура Закарпатської області скерувала обвинувальний акт до Ужгородського міськрайонного суду для розгляду справи по суті. Порошенко доручив підвищити доплати військовим на першій лінії операції Об'єднаних сил. Таке доручення він дав міністру оборони Степану Полторуку підняти доплати військовослужбовцям за перебування на першій лінії на 5 тисяч гривень – до 17 тисяч. Таким чином, загалом зарплата українського бійця перевищуватиме 27 тисяч гривень. Про це в понеділок, 6 травня, президент заявив під час робочої поїздки на Донбас. Середня зарплата в Україні в доларах майже досягла рівня 2013 року. Різниця складає 9 доларів. Про це повідомляється на фейсбук-сторінці урядової компанії Ukraine Now. Середня заробітна плата штатного працівника підприємств, установ та організацій в березні цього року становила 10 237 гривень, тобто 385 доларів, та на 21% перевищує показник минулого року. А в 2013 році середня зарплата становила 3212 гривень та 394 долари відповідно, йдеться в повідомленні. В Україні понад 45 тисяч людей захворіли на кір. Від ускладнень померло вже 17 осіб. Найбільше нових випадків кору зареєстровано в Харківській області, місті Київ та Київській області, Тернопільській, Рівненській областях. У МОЗ наголошують, щеплення – єдиний надійний захист від кору. Особливо, якщо в регіоні зафіксовано спалах захворюваності. В нашому ж краї захворіло 1739 людей. Серед них 636 – це діти і 1103 дорослих. Керівництво регіонального відділення Фонду державного майна України в Закарпатській області вважає незаконною реорганізацію, яка розпочалася цього року у відділеннях фонду по всій країні. На Закарпатті такі дії вважають безпідставними. Детальніше про аргументи в матеріалі моїх колег.
Закарпатське регіональне відділення Фонду державного майна України згідно з новаціями повинне об'єднатися із Волинським та Львівським із центром у Львові. Керівництво відділення вважає таку реорганізацію неправомірною. Проблему розглядають у трьох аспектах – правовому, політико-економічному і морально-етичному. Ми бачимо грубе порушення норм чинного законодавства України, а саме, в першу чергу, це Конституція України, яка є основним законом нашої держави, яка передбачає, що органи центральної влади створюються на підставі рішення Кабінету міністрів України. Так само це порушення як закону про Кабінет міністрів України, так і постанови Кабміну 1074. Крім того, юридично такі процеси регулюються спеціальним законом і повинні здійснюватися Кабміном, аж ніяк не згідно з дорученням прем'єр-міністра. Як такого акта Кабінету міністрів, ну, в даному випадку, чи розпорядження, чи постанови, на сьогоднішній день нема. Її нема, і яким чином було винесені ці накази щодо реорганізації, ну, не тільки нашого регіонального відділення, а й інших регіональних відділень по Україні, не зрозуміло. Колектив не проти реорганізації, але тільки, щоб вона проводилася виключно, згідно законодавства і в тих рамках. 40 мільйонів у 2018 році, 8 мільйонів вже цього року принесло державному бюджету Закарпатське відділення. Це у 8 разів більше, ніж витрачають на свою діяльність. Тому економічного підґрунтя в реорганізації теж не бачать. Відділення обслуговує більше 400 договорів оренди державного майна. Втрачається керованість і великі втрати у часі і в порядку оформлення документів понесе наш бізнес. Проте найбільшою проблемою вважають скорочення 5 працівників Закарпатського відділення. Не береться до уваги абсолютно думка членів колективу, не береться до уваги думка тих професіоналів, які давно дуже працюють у цій сфері і які дійсно можуть багато чого змінити. Для мене і для мого заступника першого, який давно працює у регіональному відділенні і має досвід державної служби більше 25 років, на жаль, не знайшлося місця, робочого місця у новоствореній структурі. Тому мене ще раз це переконує в тому, що основна мета цієї реорганізації – це заміна керівництва регіонального відділення Фонду держмайна. Від імені колективу РВ Фонду державного майна України у Закарпатській області подали позовну заяву до адміністративного суду з вимогою зупинити дії наказу про реорганізацію, а також звертаються до вищих органів влади втрутитися у ситуацію і не допустити незаконних дій. Закарпаття – найбільший в Україні експортер товарів у ЄС. Тут майже 100% експорту припадає на країни Європейського Союзу. Вже третій рік поспіль регіон очолює рейтинг найбільших експортерів. У 2018 році на ЄС припадало 95,5% закордонних поставок області. Найбільшу питому вагу в експорті товарів Закарпаття до ЄС має товарна група машини, обладнання, механізми та електротехнічне обладнання. За даними Головного управління статистики Закарпатської області, найбільшими європейськими імпортерами товарів із Закарпаття є Угорщина – 56%, Німеччина – майже 8% та Словаччина – понад 6% від загального обсягу експорту. Поліція розповіла офіційні подробиці аварії в Ключарках. Там зіткнулося два автомобілі – ВАЗ-2115 та «Жигулі». Попередньо відомо, «п'ятнадцятка» виїхала на зустрічну смугу, де зіткнулася з автівкою. Обидва водії в важкому стані були доставлені до реанімаційного відділення Мукачівської ЦРЛ. Сьогодні стало відомо, що 49-річний чоловік, мешканець села Ключарки, помер. Він отримав ряд важких травм. Що стосується іншого водія, то з ним все добре. Його вже переводять в травматологічне відділення. Наразі поліцію відкрите кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України. Поліція затримала за добу 14 п'яних водіїв. Роз'їздили вони в Ужгородському, Іршавському, Рахівському, Воловецькому, Великобрезнянському районах. Серед них були і такі кермувальники, які стали учасниками ДТП. На всіх них складені адмінпротоколи за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Правоохоронці скерують матеріали до суду для прийняття остаточного рішення щодо позбавлення прав горе-водіїв та стягнення штрафу.
Місцевого хулігана, який навмисно пошкодив з десяток автомобілів Берегові, примусово лікуватимуть у психіатричному медичному закладі. Наразі завершено досудове розслідування у кримінальному провадженні стосовно 46-річного місцевого мешканця, який обвинувачується в хуліганстві. Подія мала місце в березні 2019 року на одній з вулиць міста Берегова. Як встановлено, підозрюваний умисно пошкодив понад 10 автомобілів, всі автівки іноземної реєстрації. Крім того, він з ножем напав на місцевого адвоката, який зробив йому зауваження та намагався припинити хуліганські дії. Наразі вже підтверджено висновком експерта – чоловік хворіє на стійке психіатричне захворювання. А відтак процесуальним прокурором скеровано до суду клопотання про поміщення чоловіка до спеціалізованого закладу для примусового медичного лікування. Масштабний дороговартісний проект збираються реалізувати в Ужгородському селі Невицьке. Там планують провести мережу водопостачання та водовідведення, а також побудувати і очисні споруди. Адже до цього часу селяни користувалися тільки криницями, які в посушливу погоду порожніють. Фінансувати проект частково будуть за грантові кошти, а також з інших джерел. Централізованого водопостачання в селі не було ніколи. Місцеві використовують лише криниці, які в посушливу погоду порожніють. Проблема тут із водовідведенням. А щоб вирішити ці два питання, потрібні колосальні кошти, адже будівництво нової мережі – питання дороговартісне, кажуть сільській раді. Тож і виникла ідея написати європейський грант, який зрештою виявився успішним. Це з нашими партнерами з Німеччини. Це водопостачання, каналізування, водовідведення і очисні споруди. Зараз ми оформлюємо землю під цими об'єктами. Є тут двома типами. Ми по 30 років прокладені мережі з лісу, це кооперативні такі, що дві вулиці мають, а решта все це колодязного типу. Але почала проблема бути, що відсутність води в колодязах сприяла до того, що ми вже підштовхнули все нас знайти такий проект, робити над ним. І основне ще це відведення технічних стічних вод. Також це проблема. І тому комплексний цей проект вирішить питання для наших всіх мешканців і ще для навколишніх сіл, тому що ми робимо модульні очисні споруди, які ми можемо доєднати декілька населених пунктів. Загальна сума проекту більше 100 мільйонів гривень. Та оскільки цієї суми на всі роботи, які запланували, буде все ж недостатньо, планують залучати кошти із інших джерел. Близько 30 мільйонів ми очікуємо від донорів. Решта ми будемо шукати різними шляхами, але я вірю в те, що йде проєкт формування об'єднаних громад, проєкт децентралізації, тому ми розуміємо, що через фонд ДФРР або через можливі об'єднання у нас з'являться додаткові джерела фінансування, і ми потроху, кожен рік, не за один, будемо дофінансовувати цей об'єкт. Ідея будівництва в селі нової мережі водопостачання та водовідведення місцевим до вподоби. Буде, я так чула. Я так чула, добре, дуже прекрасно, бо інколи, коли нема погоди, знаєте, яка погода в нас, то дощ паде, то не паде, коли сонце, потім води менше є, і та якби їх в колодязі мало. Буде вода йти більше, та краще ту воду будемо пользувати. Та якщо цей проект лише в процесі реалізації, то іншими вже можна похизуватись. Так, за грантові кошти в місцевому НВК закупили твердопаливний котел. Ми мали великі проблеми із опаленням, бо у Журоцькому районі ми майже єдині із закладів освіти використовували електроопалення. У нас встановлені електрокотел. На протязі бюджетного року витрачалося багато бюджетних коштів на оплату електроенергії. Вартість нового котла – 136 тисяч гривень. Його в дитячому закладі встановлять вже найближчим часом. Цієї зими тут вже встановили невеликий резервний котел та зробили ремонт котельні. Також серед виграних грантових проєктів – тюльпановий квітник при в'їзді до села. Ще кілька лише чекають на результат. Поки що ми вчимося, але реалізовуємо потрошку, тому що це для нас нове. І, ну, як бачимо, що позитивно воно трошки в нас ідеї, є виграні гранти і втілені. Сільські раді кажуть, на досягнутому зупинятись не збираються, адже в планах ще багато чого. Малі міста – великі враження. Під такою назвою організували інформаційний захід для працівників сфери культури та представників громад Закарпаття. Учасникам розповіли про умови участі в конкурсі культурно-мистецьких проєктів для збереження культурної спадщини краю. Деталі розкаже моя колега Ірина Ковальчук.
Підтримка культурної спадщини як ресурсу для розвитку громад – така мета проєкту «Малі міста – великі враження», який презентували для працівників сфери культури та представників громад Закарпаття у Малій залі Закарпатської ОДА. Ідея така цього конкурсу – поглянути на культурні ресурси не просто як на культурну спадщину, а в першу чергу як на основу соціально-економічного розвитку самих громад. Тобто це їх основний ресурс, який може сприяти і напрацюванню маркетингової стратегії розвитку громад, в тому числі розвитку туризму. І це головний меседж, що наша культурна спадщина громад, вона має розвиватися. З ініціативи уряду Гройсмана пілотний проект стартував минулого року у форматі конкурсу культурно-мистецьких проєктів, у результаті якого відібрали для реалізації 8 проєктів. Цього року виділено на 100 проєктів 50 мільйонів гривень. Від творчої спілки до місцевого самоврядування об'єднаної громади, тобто будь-яка юридична особа має право приймати участь в цьому конкурсі, тобто ініціювати цей проєкт. Але виконавцями будуть державні заклади культури. Є три рівні проєктів. Є малі проєкти, середні проєкти і великі проєкти. Малі проєкти – це, здається, до 500 тисяч гривень, середні, здається, до мільйона і великі – мільйон 5 мільйонів. Але обов'язково передбачається співфінансування 30% від ініціатора або партнерів. І також всі заходи проєктні мають відбуватися на території громад до 50 тисяч населення. Основна умова об'єктом проєкту має бути культурна спадщина, у тому числі і нематеріальна, містити додану вартість саме для громади, а успіх залежатиме від креативності ідеї, її подачі та способів реалізації. Один учасник може ініціювати максимум 2 проєкти. Розумію, що просто власними силами, лише не створюючи масштабні проєкти, ми нічого не можемо вирішити. Ну, тому я з колегами, однодумцями, з якими ми входимо до громадської ради, вирішили прийти для того, щоб відкрити для себе певні нові горизонти. Хочу дізнатися про проєкт, хочемо взяти участь у проєкті. Ідеї поки що такі, знаєте, є в голові, поки що формуються на папері, ще нічого немає, але сьогодні саме такий день, що хочеться дізнатися, як це можна зробити, як подати заявку, як реалізувати проєкт. Ну, якщо вдасться, то це буде дуже добре. Є думки, я з ними ділюся у соціальних мережах на своїй сторінці, своїми друзями. Цікаво про сам конкурс, дізнатися, на яких умовах цей конкурс, що можна очікувати від участі у конкурсу, адже важливо на сьогоднішній день зберегти ту культурну спадщину, яку ми маємо, і донести її до людей, щоб люди дізнавалися більше про культурні об'єкти, тим більше це і розвиток туризму, і надходження до місцевих бюджетів. Учасникам заходу роз'яснили умови участі у конкурсі, відбір та механізм реалізації проєктів, розроблений Міністерством культури України. Забезпечили і роздатковим матеріалом, методичними рекомендаціями та буклетом про проєкт «Малі міста – великі враження». Чергова сесія Закарпатської облради відбудеться 16 травня. Відповідно до розпорядження голови Закарпатської обласної ради Михайла Рівіса відбудеться пленарне засідання. Традиційно ньому передуватимуть засідання постійних профільних депутатських комісій, які працюватимуть в період з 10 до 14 травня. А 14 травня засідатиме президія облради. На розгляд сесії передбачено винести питання про хід і результати щодо виконання обласних програм, внесення змін до діючих, а також про майно надр. 12 травня в Мукачеві відбудеться благодійний концерт, де збиратимуть кошти для онкохворих дітей Закарпаття. Як повідомляють організатори, врахували все до дрібниць. Поки батьки будуть насолоджуватися виступами артистів, дітлахи матимуть власний ігровий майданчик. Долучитися до благодійної справи пропонують кожному. Волонтери міста Мукачева, що опікуються онкохворими дітками та дітьми-сиротами, запрошують мукачевців на благодійний концерт. Це буде прекрасний концерт на підвищених нотках, це буде, зустрічати буде скрипка людей, струнний квартет «Ладі Мелоді», і буде хор хлопчиків, гурт «Бревіс» вокальний, буде креатив, данза, рондо. Тобто всі учасники Закарпатської області, навіть такі відоміші, зібралися. І найголовніше, що це абсолютно безкоштовно, вони будуть на волонтерських засадах, це заради дітей, заради порятунку. Світлана каже, аби батьки могли прийти на концерт з дітками, передбачила для найменших глядачів і дитячу зону, і ласощі, і аніматорів.
Буде куточок для дітей, звичайно, будуть і волонтери, які будуть займатися дітьми, і будуть аніматори, тобто вони нехай не переживають, дітки будуть безкоштовно, тобто їм не потрібно буде придбати квиток для дітей, ну і буде взагалі весело, що мама може собі відпочити і насолодитися таким мистецтвом, і діти собі. Та найголовніше, звісно, це мета такого заходу, кажуть волонтери. Кошти ми будемо використовувати виключно на лікування онкохворих дітей, тобто це не йде на матеріально-технічне забезпечення відділення, це виключно на медичні засоби, препарати і, ну, можливо, відправку за кордон когось із діток. Лікарня не забезпечена на 100% медичними засобами. Багато медичних засобів нам доводиться купляти саме за волонтерські кошти. І це і препарати інколи хіміотерапії, інколи це противорвотні засоби, наприклад, або гепатопротектори для захисту печінки. Організатори планують такий захід зробити традиційним. Я знаю просто, наскільки це важливо для підтримки батьків, ну, тому що батьки дуже зневірені. Вони, ну, коли йде розмова про велику суму коштів, яку потрібно зібрати, у них опускаються руки. Хочеться підтримати в першу чергу батьків, які щоб зрозуміли, що вони не самі в такій біді. Кожна копійка важлива, наголошують волонтери. За час своєї праці, каже жінка, бачила чимало. Діагноз онко змінює людей назавжди, як тих, хто захворів, так і тих, хто знаходиться поруч з хворими. Якраз от тепер на днях позвонила мама однієї з дівчат, які лікувалися от в онковідділенні. Вони виїхали за кордон на продовження лікування. І вона позвонила, каже, я вже тут влаштувалася на роботу, я тепер хочу від себе допомогти також діткам. Вона передала там $200, щоб ми теж долучили до зборів от на цьому благодійному заході. Це дуже приємно. Також ще хочеться відзначити, там лікувалась дитинка, 11-річний хлопчик. Він проходив лише обстеження, але він настільки проникся тою ідеєю волонтерства допомоги, що от зараз вони там кожен місяць виділяють якусь суму коштів від цієї дитини, щоб допомагали далі тим діткам, які знаходяться в онковідділенні. Там він організовує в школі якусь екскурсію, щоб вони туди також пішли, подивились. Тож долучитися до благодійної справи може кожен мукачівець. Варто просто придбати квиток та прийти на концерт. Він відбудеться 12 травня в цю неділю в Росвиговська 9А в християнському центрі. У Великолазівській школі Баранинської ОТГ відкрили лабораторію переробки пластику. Учні разом із вчителями місяць сортували сміття, яке помістили в понад сотню мішків. Назбиране згодом перетворили на прикраси, пазл та навіть посуд. Що спонукало до цього школярів, розкаже Тетяна Синько. Учні Великолазівської школи зібрали понад сотню мішків пластику, який на базі навчального закладу зможуть переробляти. Спочатку кришки потрібно відсортувати за кольорами, а вже потім з них можна виготовити різні цікаві дрібнички. Пластик є багаторазовим, тому потрібно раціонально до цього підготувати посуд або якісь там дизайнерські, може, зробити з нього щось таке, аби прикрашало чи подвір'я, чи шкільні приміщення. Коли кришки відсортовані, відправляємо їх на подрібнення. А вже після цього починається творчий процес. У нагоді є три спеціальні прилади – термопрес, інжектор та екструдер. Саме на останній ставимо вже подрібнені кришки, чекаємо відповідної температури і починаємо виготовляти мильницю. Якщо ми намотаємо на форму тарілки, то буде тарілка-ваза. Якщо ми намотаємо на конус якийсь, то буде плафон для світильника. Якщо намотаємо на стержень ручки обережно, то буде ручка. Ну, трубочку для шейкерів ми робимо. Тут у бомбосховищі школи організували цілу лабораторію, щоб навчити людей сортувати сміття та не засмічувати природу. Ми всі знаємо, що зараз в океані, в Світовому океані вже сміттєва пляма розміром, уявіть собі, 22 території України. Це розмір цієї сміттєвої плями. Це величезно. Кожен рік попадає 10 мільйонів тонн пластику у море.
Директорка школи розповідає, що готові приймати пластик з інших регіонів області, адже з нього можна не тільки прикраси чи посуд зробити. Вже розмірковують про виготовлення інших предметів побуту. Плануємо продовжити з вересня місяця активно займатися збором пластику, пропагувати в області цю роботу, вдосконалити прес і зробити такі дощечки, і зробити лавочки по нашому парку. Це раз. По-друге, ми маємо 9 цілих ОТГ і маємо такі гарні території, де би могли ми оснастити лавочками, стульчиками, столиками. Окрім того, Баранинська ОТГ отримає 30 контейнерів для роздільного збору сміття. Один із контейнерів будемо націлювати цю громаду на те, що треба сортувати і розділяти, що пластик не весь однаковий, і його можна розділяти, розуміючи, що потрібно там підприємцям різним, та можна його розділити, і це сміття, воно не буде лежати на берегах наших річок. Поки що це єдина лабораторія переробки пластику на Закарпатті, а вже восени таку планують відкрити в Ужгороді. Зима посеред весни. Гірську частину Закарпаття раптово засніжило. На Яблунецькому перевалі опади випали вночі 7 травня. Добряче вхурделило і на популярному курорті Драгобрат. Місцеві жартують. Кажуть, що рано закрили лижний сезон. Висота снігового шару там досягає майже 40 сантиметрів. У свою чергу синоптики повідомляють, що на Україну суне циклон Ксеркс, який принесе з собою холодну погоду, сніг та дощі. Масово зацвіли у Хуйській долині рідкісні вузьколисті нарциси. Щоб побачити унікальний ботанічний об'єкт Карпатського біосферного заповідника, в якому охороняється один з останніх в Європі рівнинний нарцис, люди щороку приїздять з усіх усюд. Побувала там і моя колега Вікторія Василинець. Перші рідкісні квіти нарцису вузьколистого у Кірській долині поблизу Хуста у цьому році з'явилися, як зазвичай, наприкінці квітня. Працівники унікального ботанічного об'єкту Карпатського біосферного заповідника так і прогнозували ще в березні, коли долина квітла первоцвітами. Територія заповідника складає 256 гектарів. Коли весна вступає в свої права, починають квіти в нас такі є квітки, як первоцвіт весняний і шафран гейфеля. Після цього починає виходити сам процес вегетації, виходити нарцис вузьколистий. І до кінця квітня, так як зараз в 20-х числах, 22-го, 25-го, починається вже він розпускатися. І красиво у нас практично на першотерневі свята. Однак пік цвітіння нарцисів через погіршення погодних умов припав не на перші числа травня, а на майже середину місяця. Погода чуть-чуть помінялася, дощик упав і захолодало. І він чуть-чуть маленько його приріст приостановився. Ну, це для нарциса дуже добре, бо він любить вологість. Ми кожен рік робимо по одному, може і два такі гідроспоруди, які у нас знаходяться по території, якими ми піднімаємо рівень води, щоб земля була більш волога. Наразі у долині масове цвітіння і триватиме воно практично до 15 травня. Щоб побачити місцину, на якій охороняється один із останніх в Європі рівнинних осередків нарцису вузьколистого, люди приїздять звідусіль. Щороку кількість туристів сягає до 15 тисяч. Цього року, як і раніше, переважно милуються квіткою, котра зникає, європейці. Проте й українців тут теж немало. Дуже задоволені, хоча б навіть тим, що погода тут супер. Все-таки сонячне Закарпаття, це і сонячне Закарпаття, бо в нас холодно, дощ і вітер, а насправді дуже-дуже гарно і дуже би хотіли, щоб це зберігалося і щоб це було для наших нащадків, бо направду дуже гарно. Єдине, що не все ще розквітло, я думаю, що тут, коли воно все цвіте, я собі уявляю, наскільки воно прекрасно. І знайомі, і самі читали в інтернеті, інформації так багато, принаймні. Попередньо знали про це, але вперше в цьому місці. Хоча і на Закарпатті бували, і відпочивали, але перший раз тут. Нічого, нормально вже було тут 10 років тому. Ну, правда, нарциси зменшилися, тоді було більше. А от пан Юрій зі Львова привіз на Закарпаття цілу групу туристів – учнів фізико-математичного ліцею. Чоловік – вчитель історії, сам провів для них екскурсію по заповіднику. Розповів дітям чимало цікавого. Легенди, чоловіча квітка, яка заворожує практично чоловіків, про Монголо-Татарську Народну Республіку розказали, які спробували створити. Подарили їм подушечки з цих квітів, пропала Монголо-Татарська Народна Республіка. От, так що не знаю, можливо, на схід треба трошки нарвати. Відправимо Луганську і Донецьку Народну Республіку подушечки такі.
Хлопцям буде легше. Посилена увага призводить і до зменшення чисельності рослин унаслідок зривання квітів чи їхнього витоптування. Власне, є ще безліч інших причин, що сприяють зникненню рідкісних нарцисів. 49-50 гривень у нас штраф. Ну, таких порушників у нас не дуже є по території. Діти продають, вони продають десь, рвуть на городах у себе, рвуть десь так, у таких місцях, що ми не можемо сконтролювати. Ми стараємося, щоб не допускати витоптування, але дивіться, робочий час у нас із 8 ранку до 8 вечора, до 20:00. Ну, а світовий день у нас до 10 години, так що можуть і вечором заїхати люди і десь... Чуть-чуть пошкодити. Да. Від нас самих залежить, чи побачать наші нащадки це унікальне явище. Тож, заради майбутнього бережімо природу і те, що залишено в спадок. На цьому в мене все. Таким повідомленням я завершую випуск вівторка, а вже завтра ви побачите. Постраждали від негоди. Закарпатські фермери зазнали збитків. Контроль артеріального тиску, як стежити за здоров'ям. Дякую вам за те, що дивитесь та довіряєте нам. Для вас у студії працював Євгеній Пасічник. Бережіть себе і своїх рідних, і нехай все буде добре. До зустрічі вже завтра. Бувайте!